Ну, насамперед, я хочу сказати, що я один із співавторів того закону, який зареєструвала фракція політичної партії «Слуга народу». І, звичайно, я глибоко переконаний, як фахівець в галузі конституційного права, взагалі як правник, що прийняття такого закону – це вже запізніла на 7 років подія, яка мала відбутися ще в 2014-2015 роках максимум. Тому що, за великим рахунком, ми цим законом на сьогоднішній день вирішуємо цілу низку дуже суттєвих проблем. Дивіться, що відбувається. На тимчасово окупованих Російською Федерацією, країною-агресором, територіях України вимушено залишилася значна частина людей, які є громадянами України. Одна частина з цих людей, які там тимчасово проживають, вони добровільно пішли на службу в органи державної влади, вони добровільно пішли на службу в правоохоронні органи, в незаконні військові формування у цих незаконних квазіутворень, які є засуджені терористичними організаціями. А інша частина людей, наприклад, вчителі, викладачі, вони все-таки продовжують навчати людей, продовжують займатися своєю професійною діяльністю, лікарі і так далі. Тому цей законопроект, він має дві мети. З одного боку, він має продемонструвати, що ті люди, які добровільно не співпрацювали з країною-агресором, вони не мають взагалі підстав турбуватися, боятися будь-яких юридичних наслідків того, що вони тимчасово були на тій території. А друга частина людей, які добровільно служили країні-агресору, вони мають розуміти, що їх безумовно буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Але треба розуміти, що цей закон складається з двох частин. З одного боку, це закон про внесення змін до Кримінального кодексу України, яким пропонується доповнити Кримінальний кодекс конкретною статтею за колабораціонізм. А другий законопроект – це закон про внесення змін до низки законів, яким передбачено обмеження, в тому числі, певних громадянських прав для тих осіб, які були притягнені до кримінальної відповідальності за колабораціонізм. В нашій студії є запитання, ми дамо слово гостям. Руслан Кошулинський, пан Шеремета, Остап Дроздов. От мене запитання чисто юридично-політичного характеру. Як буде корелюватися два закони про колабораціонізм і закон про ОРДЛО, яке ви ухвалювали? Нагадаю товариству, закон про ОРДЛО передбачає амністію бойовикам, з бойовиків твориться народна міліція, вони практично самостійно ухвалюють собі прокурора, суддю, звісно, русський язик, ми не контролюємо кордон, тощо. От як вам, коли ви голосуєте за закон про ОРДЛО, і тут же буде закон про колабораціонізм? Як вони між собою корелюватися будуть? Поясніть, будь ласка. Вони будуть між собою абсолютно нормально корелюватися, оскільки я хочу нагадати, що положення закону про особливий режим здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Луганської і Донецької області на сьогоднішній день юридично не діє. Тобто в даному випадку... То на що ви голосуєте? Почекайте, по-перше, цей законопроект приймали не ми. Ми лише продовжили його строк дії. І лише з однією метою, щоб в нас був перемовний майданчик Мінський, який була створена і якому альтернативи, на превеликий жаль, зараз не визнають навіть європейські країни, які є нашими партнерами. Тому ми поставлені в ту систему координат, яка нам дісталася в спадок, і ми з неї на сьогоднішній день без таких суттєвих втрат на міжнародному правовому рівні вийти в принципі не можемо. Ну, на превеликий жаль, ви лукавите, згодом на те, що навіть керівники європейських спільнот, Ангела Меркель, то, що вже заявили про безперспективність мінських процесів, це є публічні заяви, про що ще говорити? Окей, але це є позиція вашої політичної партії. Шеремета, Святослав Шеремета, «Європейська солідарність». У мене є одна репліка до виступу пана Авакова і запитання до вас. Ну, в першу чергу, ми говоримо про закон, але ми знаємо, що, на превеликий жаль, нашій державі закони не дотримуються. І в першому свідчення міністр вашого уряду, міністр Аваков, який вперто ігнорує закон про мови, і як посадова особа тільки що віддавав і дає постійно інтерв'ю недержавною мовою, і веде наради недержавною мовою, і всюди публічно, як міністр, спілкується на державну мову, ігнорить державну мову. Це людина, яка керує внутрішньою справою, яка має дотриматися за дотриманням закону, має в першу чергу показувати приклад. А тепер в мене запитання до вас. В мене запитання до вас, як до одного з розробників закону. Ви зараз в основному зосередилися на тому, закон про колаборацію, на окупованих територіях.
А ми з вами прекрасно знаємо, що на територіях українських, які, слава Богу, є наші, бо окуповані території теж наші, ми їх повернемо, але які зараз контролюються Україною, є надзвичайно багато колаборантів. В першу чергу ваші колеги по парламенту – Медведчук, Козак і багато інших, Бужанський той самий. І багато інших, член вашої фракції, між іншим, які реально колаборують з ворогом, які працюють проти України. І є дуже багато журналістів, які працювали на тих закритих каналах. Є дуже багато громадських діячів, політичних, цілі політичні партії, громадські організації, які заявляють, що Росія – це дуже добре, що це наші брати, які відверто ведуть антиукраїнську пропаганду і пропаганду, яка Кремлем, в першу чергу, їм нав'язується, проплачується. І вони це роблять. Скажіть, будь ласка, як в вашому законі буде передбачено кримінальна відповідальність для тих осіб? Бо ви про це нічого не сказали. Давайте я от перед тим, як пане Федір, я дуже коротко. Знаєте, давайте називати речі своїми іменами. Є пан Бужанський, є пан Євгеній Шевченко, який включається на російські телеканали. Це також депутати від «Слуг народу». Ми розуміємо, що партія велика, неоднорідна. Тепер відповідайте, будь ласка. Добре, дійсно, наша політична сила достатньо сильна в парламенті. Є деколи, скажімо так, різні точки зору, але ні ті депутати, яких ви ще назвали, відверто про те, що Росія наш брат і друг, точно не заявляють, тому не треба маніпулювати і спекулювати. А тепер по черзі, що стосується тих зауважень чи реплік, які прозвучали в студії. Перше, що стосується міністра внутрішніх справ пана Авакова. Я вас переконую, що на всіх нарадах, за його участю і за участю президента, в яких я брав участь, на засіданнях Ради національної безпеки і оборони він спілкується виключно українською мовою. Чому він спілкувався в Гордона російською мовою? Це вже питання до редакційної політики, можливо, його попросили. Я не можу за це відповідати. Що стосується законопроекту, про який ми з вами говоримо. Якби ви уважно читали законопроект, то ви б побачили, що в цьому законопроекті під колабораціонізмом розуміється в тому числі і певні господарські зв'язки з державою-агресором, зокремими районами Луганської, Донецької області тощо. Тобто цей закон розрахований не лише на тих людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях України, але і на тих осіб, які, в принципі, займаються колабораціонізмом і всередині території України. І що стосується пана Медведчука, пана Козака, то якраз наша влада, на відміну від попередньої влади, яка, як свідчить плівки, на яких пан Медведчук з паном Сурковим обговорюють, яким чином два президента між собою спілкуються і дуже непогано себе почувають. Наша влада якраз поставила крапку, закривши канали Медведчука, Козака і притягнувши винних осіб до відповідальності, наклавши на них санкції. Тому давайте не будемо спекулювати. Наша влада робить те, чого давно від неї очікують українське суспільство. Де кримінальні справи проти Медведчука і Козака? Пройшло скільки часу, не відкрита жодна кримінальна справа. Скажіть, будь ласка, де кримінальні справи? Кримінальні провадження є. Кримінальні провадження є, вони розслідуються. Якщо вам про це невідомо, то на мені, на превеликий жаль, що ви не маєте такої інформації. Кримінальні провадження є проти тих людей, які співпрацювали з країною-агресором. Ну, це цікаво, до речі. Будемо це перевіряти, тому що маємо іншу інформацію. Перед тим, пане Веніславський, як ви появились в ефірі, ми дискутували з паном Данилюком, колишнім вашим соратником пана Зеленського, який сказав, що буквально пару днів тому він звернувся офіційно в правоохоронні органи, йому дали відповідь стосовно пана Медведчука, стосовно пана Козака, нема абсолютно жодного кримінального провадження. Це були його слова буквально півгодини тому. Коли ще колеги, давайте знову ж таки не маніпулювати. Дивіться, ну це було сказано в суді. Це було сказано в суді. Є кримінальні провадження відкриті за певними фактами, і є кримінальні провадження відкриті проти конкретних осіб. Так от, за фактами кримінальних проваджень більш ніж досить. Ми говоримо саме про конкретних осіб, я теж юрист за освіту, я розумію, про що я говорю. Але є друге питання стосовно закону про колаборацію. Тобто ви є один з щільників цієї влади, яка зараз керує в нашій державі. Ми сьогодні говорили, от Руслан Кошулинський, зокрема, говорив про те, що є законопроект, який розробила «Свобода», «Європейська солідарність», «Слуга народу». Ключове питання, щоб він був прийнятий. Тому що 6 законопроєктів, які розглядалися, поки що не були прийняті. Поки що цей законопроект, жоден законопроект не пройшов комітет. Скажіть, будь ласка, чи ви можете сказати конкретний термін, коли цей законопроект пройде відповідний комітет і буде винесений на розгляд парламенту і стане законом? Стосовно змісту, я думаю, що ми однодумці, що це має бути і питання колаборації на тимчасово окупованих територіях, які ми з часом повернемо, і колаборація стосовно на території Великої України, які ми контролюємо. Коли буде прийнятий цей закон?
Добре, дам дві відповіді на ваше запитання. Перше, ваша репліка з приводу того, що і Свобода, і Європейська Солідарність, інші політичні сили зацікавлені в ухваленні такого закону. У мене дуже просте запитання. Чому, коли була більшість в парламенті їхня, ви не ухвалили такий закон за 6 років перебування при владі, чи за 5? Друге, що стосується термінів проходження цього законопроекту, то ви знаєте, є закріплені законом про регламент Верховної Ради України терміни на внесення альтернативних законопроєктів. Наскільки мені відомо, вони закінчуються якраз всі дні. Як тільки будуть вичерпані всі можливості для внесення альтернативних законопроєктів, всі законопроєкти будуть направлені до профільного комітету. Я переконаний, що в профільному комітеті представники всіх політичних сил, які представлені в парламенті, ну, напевно, окрім ОПЗЖ, будуть рекомендувати для внесення цього законопроекту в зал, і я переконаний, що в залі у нас буде точно підтримка для того, щоб їх ухвалити. Що стосується строків, я думаю, що навесні ми їх точно приймемо. Я хочу просто дякуємо, це важливо, це важливо. Всі питання, які звучать, вони дуже актуальні, тому що вони... Я просто хочу репліку сказати. Я представляю політичну партію «Громадянська позиція», яка не була в минулому парламенті, і зараз теж ми не маємо жодного депутата. Справа не в тому. Справа в тому, що хотілося б від вас почути, тому що ви маєте монобільшість. Конкретний термін, коли буде прийнятий цей закон. Весна, 21-й рік. Весна – прекрасний термін. Пан Бучин, політичний експерт, що ми цей законопроект ухвалимо. Це дуже важливо. Сподіваюсь, що це буде до кінця березня, але я хочу бути реалістом, тому в цьому, скажімо, весінньому сезоні ми точно будемо мати цей закон. У нас як весняному, прям в телевізійному сезоні. Пане Федір, у мене є до вас питання. Пане Федір, існує відома істина про те, що $1 вкладений в пропаганду набагато ефективніший, ніж $100 вкладених у зброю. Власне, моє питання полягає в тому, от ви, чому ви вважаєте, що, наприклад, якийсь пересічний клерк на окупованих територіях, який працював в адміністрації, є набагато більш небезпечний, ніж, наприклад, вчитель чи викладач, який буде щоденно учням чи студентам, наприклад, насаджувати ідею руського міра, і який, на вашу думку, може бути абсолютно спокійний і не переживати, що буде за це покараний? Ну, дивіться, знову ж таки, коли ми вже говоримо про текст закону, я хотів би, щоб ви хоча б читали той текст закону, який ми зараз обговорюємо. Тому що якраз те, про що ви говорите, в нашому проєкті закону чітко і однозначно є, що ті особи, які займалися пропагандою в навчальному процесі, вони також підпадають під дію цієї майбутньої статті Кримінального кодексу. Тому з вами повністю погоджуюсь, що пропаганда вкрай небезпечна. І за пропаганду руського міра, за пропаганду ОРДЛО і інших квазіутворень, ці особи будуть нести юридичну відповідальність на рівні з тими, хто служив в органах державної влади. Я погоджуюся, але ви самі на початку сказали, що вчителям і викладачам нема про що переживати. Якщо вчитель займався викладацькою діяльністю без пропаганди, йому нічого не загрожує. А на моє переконання, таких вчителів дуже багато, тому що не всі щиро поділяють ті цінності, які їм нав'язує країна-агресор.